Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка. Я теж долучаюся до вітань з Новим роком, які ми тільки що прослухали від нашого хору. Хочу побажати вам найперше Божих благословінь, щоб ваші бажання співпадали з волею Божою, і вони в цьому році були виконані. Сьогодні в нас незвичайний день, тому що сьогодні вперше в цьому році, в новому році, 2015-му, ми приймаємо участь у спомені. Сьогодні вперше молоді люди, які недавно прийняли хрещення, вони вперше будуть теж приймати взагалі в своєму житті участь у спомені Господніх страждань. І хочу вам сказати, що цей день, він є незвичайний для кожного. Не буде більше такого дня, не буде більше такого спомену, який ми маємо сьогодні. Цих дві події, про яких я вже говорив, вони не є самими визначними. Час біжить, і ці події, в яких ми живемо, вони теж будуть накладати свої відбитки на наше життя. Мобілізація, яку обіцяють з 20-го числа, вона теж приведе до того, що такій кількості на спомені ми вже збиратися не будемо. Але сьогодні я хотів би разом із вами пороздумати про речі, які, здається, неможливо з'єднати в єдине ціле, але все-таки вони поєднуються. Ми недавно згадували народження Ісуса Христа і будемо ще його святкувати. Ми недавно мали хрещення молодих людей, які вступили в заповідь з Господом. Сьогодні ми згадуємо смерть і страждання нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми повинні пам'ятати і про воскресіння, і про спасіння. В усіх цих речах сьогодні разом із вами я би хотів знайти щось спільне, що поєднує ці речі і що ми сьогодні згадуємо. Сьогодні насамперед ми згадуємо Христа розп'ятого. Слово Боже говорить, що смерть Ісуса Христа, вона має визначальне значення для спасіння кожної людини. Сьогодні ми згадуємо прихід Ісуса Христа, тому що згадувати смерть без приходу, воно було б нелогічно. І в Слові Божому апостол Павло в Писанні до Римлян в першому розділі, в четвертому вірші пише: «Об'явився Сином Божим в силі, за Духом святості, через воскресення з мертвих». В цьому короткому вірші написано про три події. «Об'явився Сином Божим», тобто прийшов на цей світ, через воскресення показав себе Сином Божим, але через воскресення з мертвих. Тут згадується і про смерть нашого Спасителя Ісуса Христа. Згадуючи ці речі, ми також згадуємо і хрещення. Ми були свідками того, як молоді люди вступали в заповідь з Господом. Не часто таке відбувається, але минулий рік ми закінчили цим святом для церкви, коли люди долучалися до того, що почав творити Ісус Христос. Смерть і воскресіння, і особливо Ісуса Христа, вони є надзвичайно важливі для кожної людини. Слово Божому читаємо в Писанні до Римлян, 4 розділ і 25 вірш, апостол Павло пише: «Христос виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого». Христос виданий за наші гріхи. І не просто виданий, а був розп'ятий на хресті. І воскрес для виправдання нашого. Життя, смерть і воскресіння Ісуса Христа, вони мають надзвичайно важливе значення для кожної людини. Або визначальне, або найважливіше. Тому що якби задати питання, чи можливо було виправдання людини без смерті Ісуса Христа, я думаю, що кожна людина сказала б ні. Цього відбутися не могло б. Перед нами сьогодні сидять люди, які визнали, що ради їхнього спасіння Ісус Христос прийшов на землю. Ради їхнього спасіння Ісус Христос приніс науку. Науку не свою, а Божу. Ради їхнього спасіння Він був на Голгофі. По
помер, пролив свою святу кров для виправдання і їх, і нас. І Слово Боже говорить апостол Павло в цьому ж посланні до Римлян, але вже в 10 розділі, в 9 вірші пише, бо коли ми устами, коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Коли устами своїми визнаватимеш, не тільки сам для себе, а насамперед перед людьми. І вони визнали це перед людьми. Перед людьми, перед церквою, перед Богом вони сказали своє так. Коли устами своїми ти визнаватимеш Ісуса за Господа, тобто за Бога, і будеш вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Віра в Ісуса Христа, визнання Його за Бога, щире покаяння і народження згори, воно спасає людину. Сьогодні неможливо про щось говорити, що тільки одна особа Бога працює ради спасіння людини. Але ми бачимо, що на протязі всієї історії існування людини, відносин з Богом, всі три особи були задіяні заради спасіння. Наступне, це те, що спомин і воскресіння, вони теж нерозривно пов'язані між собою. Євангеліст Іван в 6 розділі і 54 вірші пише такі слова, які дуже добре знайомі вам. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Спомин смерті і воскресіння, вони надзвичайно пов'язані. Ми не можемо вірити тільки в прихід Ісуса Христа. І нам цього вистачить. Не вистачить тільки вірити в те, в ту науку, яку приніс Ісус Христос. Але Слово Боже говорить, коли ти визнаєш Ісуса Христа за Бога, коли ти будеш вірити в воскресіння про те, що Він воскрес, коли ти виконаєш ту науку, яку приніс Ісус Христос на цей світ, то тоді спасешся. Але і цього замало. Слово Боже ще і ще раз нагадує, ради чого сьогодні ми зібралися на цьому місці. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є. Ці слова люди колись приймали буквально, і написано, що багато хто відступили від цієї науки, від учнів Ісуса Христа. Тому що вони сприймали це буквально. Сьогодні ми знаємо, про що йдеться. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, це йдеться про спомин смерті, про святе причастя. Написано, той має вічне життя, не буде мати. А наголошую на цих словах, які записані в теперішньому часі. Той має вже вічне життя, і того воскрешує останнього дня. Це поєднання не тільки сьогоднішнього, але й майбутнього. Маєте життя вже, але вас воскрешу в майбутньому. Тому що ваша віра порахується вам за праведність. Тобто спомин і воскресіння, вони теж нерозривно пов'язані між собою. Спомин і хрещення, вони пов'язані між собою чи ні? Хрещення і воскресіння, вони пов'язані між собою чи ні? Перше писання святого апостола Петра, 3 розділ, 21 вірш. Я дуже добре вірю і знаю, що ви пам'ятаєте ці слова, де написано, що хрещення – це обітниця Богові доброго сумління, спасає тепер і нас чим? Воскресінням Ісуса Христа. Смерть, життя, воскресіння Ісуса Христа – воно пов'язане з нашим спасінням. Якщо зараз задати вам питання, що пов'язує спомин смерті Ісуса Христа, хрещення, яке ми недавно мали, спасіння, наше особисте воскресіння, на основі цих слів, я думаю, ви вже мали б дати дуже чітку і пряму відповідь. Все це пов'язує одна особа. Одна особа – наш Спаситель Ісус Христос. Тому що спомин смерті, ще раз хочу нагадати ці слова, хто тіло моє споживає і кров мою п'є,
той вже має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Хрещення, воно спасає людину через воскресіння Ісуса Христа. Спасіння, воно теж неможливе без особи Ісуса Христа. Тому що Слово Боже говорить, якщо ти визнаєш Ісуса Христа за Господа, якщо ти повіриш, що Бог воскресив його з мертвих, то тоді спасешся сам. Ісус Христос показав перемогу над смертю. Він не перший, хто відчув воскресіння, але написано, що він первенець із мертвих, хто воскрес і вже більше не помирав. Тож сьогодні центральною особою, навколо якого відбувається все на цьому місці, і не тільки в нас, а в усьому світі, це є особа Ісуса Христа. Тому що Він прийшов на цей світ, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Христос – це народжений в тілі Бог. Христос розп'ятий був за гріхи кожного із нас. Христос воскрес ради нашого воскресіння. Христос є той, хто сьогодні будує церкву. І ми є свідками того, що сьогодні люди долучаються до церкви Христової. Недавно я згадував, що найбільша довіра в нашому народі, і, напевно, не тільки в нашому, це довіра народу до церкви. Не до органів влади, не до когось іншого, а до церкви. І ви знаєте, я задав собі питання, а чому? Невже церква на протязі всієї історії робила тільки добре? Невже церква є прикладом для людей, які не вірують, які взагалі не знають, що таке церква і що там відбувається? Але довіра до церкви, вона є тільки через те, що церкву побудувала не людина. Церкву організувала не людина, як багато на сьогоднішній день організовують свої партії, свої організації люди, але проходить 5, 10, 20 років і про них забувають. Церкву заснував і побудував сам Спаситель Ісус Христос. Я побудую церкву свою, і ворота пекельні її не здолають. Те, що побудоване людиною, це добре. Але воно підвладне часу. Але те, що побудував Бог, воно є поза часом. Людина, яка приходить до церкви, вона має віру на вічне життя. Вона має надію на воскресіння. Але людина, яка є в церкві, яка щиро вірить, покаялася і ходить в чистоті і святості перед Богом, вона має право ще за життя сказати: так, я маю вічне життя, і Бог воскресить мене. Тобто людина із часових рамок переходить в вічність. На зустрічі Нового року я нагадував, що Богу дивно, як ми зустрічаємо Новий рік. І коли подивитися на історію святкування або зустрічі Нового року, то не завжди все відбувалося так, як воно відбувається сьогодні. В різний час, в різних місцях, в різні місяці люди зустрічають Новий рік. Але Бог дивиться на людей і каже: так, поки ви на землі, рахуйте дні, місяці, роки, тому що ви ще там. Але я для вас приготував більше. І так як батько дивиться на дитину, яка бавиться в пісочку, він не заважає, нехай дитина виростає, так і ми бавимося з часом, рахуємо, але в Бога часу немає. Церква Христова, вона відкриває шлях кожній людині, яка повірить, до вічності, до того, щоб ми були з Богом. І сьогодні є добра нагода для кожного з присутніх, для тих людей, які ще сьогодні шукають спасіння для своїх душ. Знайте, що воно не де інше, як в Христі Ісусі. Через віру нашого Спасителя Ісуса Христа, через покаяння і народження згори, через хрещення, яке ми недавно були свідками, воно може долучити людину до Церкви Христової. Я ще раз хочу нагадати, що такої нагоди і такої можливості, яку ми маємо ще сьогодні, її більше не буде. Навіть завтра, навіть післязавтра. Але сьогодні
Бог Духом Святим привів кожного з присутніх на це місце. Привів не просто, щоб ви посиділи в теплі, не просто, щоб послухали, а щоб Слово Боже і Дух Святий торкнувся ваших сердець. Хто вже вірує, щоб ми сьогодні задумалися над життям, щоб ми сьогодні в молитві покаяння прийшли до Бога і просили, щоб з чистим серцем і руками ми могли прийняти участь у спомені. Для тих людей, які ще шукають спасіння, ви повинні просити, щоб Бог послав вам покаяння. Тому що без віри, без покаяння спасіння для людини неможливе. Тож зараз ми будемо молитися. Насамперед будемо молитися і дякувати Богу за цю чудову можливість сьогодні, зараз, тут стояти на цьому місці. Будемо дякувати за рік, що минув. Будемо просити Божого благословення на рік, що перед нами. Але найбільше будемо просити за душі тих, хто ще не з Богом. В цьому році Бог дарував для нашого міста фестиваль «Надію». Це є добра нагода кожному із нас подумати не тільки про себе, але й про тих, хто ще не з Богом. Будемо молитися за тих людей, які сьогодні вперше будуть приймати участь у спомені страждань нашого Спасителя. Будемо молитися за їхню охорону. Будемо молитися за наше місто, що Бог послав Богошукання. І також за схід країни. Сьогодні там іде війна. Не АТО, а йде війна, де гинуть люди, брати і сестри, де лється кров. Будемо молитися для Божої, про Божу милість для нашого краю на рік, який перед нами. Амінь. Схилимося.